Давайте порівняємо звук. Я тут трошки дещо уменшив, бо... Один. Бо дуже якось скрипів мікрофон. Може зараз краще буде? Коротше, що ми? Я вас всіх вітаю. Я вирішив трошки перепочити від Baldur's Gate 3. О, треба трошки екшену. Розвіяти пошагові стратежки. Якщо це можна назвати стратежками. Ну, побачимо, що себе гра уявляє. Але як Baldur's Gate, то я обов'язково повернувся. Але, як бачите, це перший запуск, і ми подивимося, що у нас з цього вийде. Я думаю, що я не буду тут злоупотребляти, як я злоупотребляв в Baldur's Gate з англійською, але пограємо поки що українською, а потім попробуємо англійською. Може англійською зайде і буде, ну, що тут достатньо простий текст. Буде все зрозуміло англійською, хоча, як я бачив, не дуже то тут він і... Так, режим дальтонізму звичайний, бо я взагалі не знаю ці рівні. Що є дальтоніки, ви кажіть. Придумаю. Питання камери хай буде, я взагалі не знаю. Так, увімкнути режим прицілювання. Ні, це для дівчат. Перемикнути режим накладання. Перепрошую. Образився? Перемкнути режим накладання заклять. Не подумав. Перемкнути режим накладання заклять. Ні. Міняти сітки місцями. Ні. Лівша. Ні. Мертва зона камери. Ні. Чутливість курсору нехай. Аудіовізолятор є хизи. Що це? Значок ключа аудіовізолятора хизи. Прозорий значок аудіовізолятора ще більше хизи. Розмір аудіовізуалізатора. Прикладання шляху на мінімапі. Прокладання шляху на мінімапі. Увімкнути. Прозорість мінімапи нехай. Розмір тексту звичайний. Високий контраст тексту. Ігровий процес з високим контрастом. Меню Архан мод. Який? Я хизи. Увімкнути читання меню. R. Що R? R. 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 F. .5. 0.5. А. 1. 0. 0. Off. Ладно, хай буде. R. Вимкнути. Так, продовжуйте. Щось ми тут задовго застряли. Я, звісно ж, за цим погоджуюсь. Я сподіваюся, тут квартиру не переписую ні на кого. Умови використання підтвердити. Так, отримайте свої нагороди. Прив'язати. Ой, блядь, ліворуч. Треба швиденько прив'язати, поки я... хтось інший не прив'язав. Це я даю. А ну-ка. Я перепрошую.
Я ж зробив це все. Ось я наробив, можливо. Логін. Ну. Нащо так усложнювати? Ми зараз півгодини будемо запускати цей код який-то. Дякую, що можу тепер зачинити. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Здоров, Скел. Так, блін. Треба спробувати і так, по-перше, а по-друге, я тільки що казав, що трошки втомлююся постійно від англійської, крім того, я ще не знаю, яка тут англійська. І тут тобі вже не Baldur's Gates, щоб просто в випадку чого ти міг зайти в журнал і прочитати, якщо ти щось упустив. Я хизла, що це за херня. Код прив'язки. Ти ж сраку. Ні, ну воно вимагає від мене цього. Я ж приписую це все. І Абраму відклав чи пройшов там пропустити вхід, ніби наше воно потно. Ні, не потно, просто вирішив трошки перепочити від Балдура. Бо, по-перше, я вже підходжу там к фіналу, мені так здається. А по-друге, щось. Якось мені здається, що я дуже сильно якось повільно тупашу, якийсь повільний темп гри йде. Я сам стаюсь дуже. Ну, враховуючи те, що я і так сам по собі душний. Я з Балдуром становлюсь ще більш душніше. А коли починаю перекладати якісь книжки, там взагалі така душнілова, що мені аж якомусь на темпі соромно стає. Зараз я спробую якось цю херню налаштувати, бо я щось логінюсь, я зарегався, а воно мене не пускає. І я просто уявляю, як люди дивляться, як вони не можуть витримати цю хрень, що я потім там інколи сам передивляюсь на це все. Ой. І мені самому стає просто дико соромно за те, як я веду стрім. Нецікаво, душно, щось там мечу. Ну, типу. Щось треба зробити, можливо. Треба мене не деповувати. Портрет. Блять, і що тепер? Крім того, перейдіть за посиланням нижче. Я ж перейшов. Та не хочу я шортінг церемонії проводити, блін, але вони вимагають від мене проводити шортінг церемонії. Можна не проводити шортінг церемонії? Moon или Star? Плюс one. Ну хай буде Stars. Зараз я вам покажу, що взагалі відбувається трошечки.
покажемо. Так, одну хвилинку. Щоб ви тут трошки не сумували, я додам вам браузер. Це не те, не бреши. Так. Наполегливий. А потім ти згадаєш, як веду я, і стає трохи легше. Та ні, Скел, ти нормально ведеш стріми? Ну, на мій погляд, це або, знаєш, типу, ти максимально критичний тільки відносно до себе. Як хтось веде інший, тобі не здається, що це крінж. Ну, більш-менш я ніколи не ловив думку, що мені щось не подобається в твоєму стрімі, або щось подібне. Що не так з цим браузером? Я ж його додав нормально. Question 2. Ладно, я не знаю, давайте я швиденько пройду цей тест. You and two friends need to cross a bridge guarded by a river troll who insists on fighting one of you before he will let all of you pass. Do you suggest that all three of you should fight without telling the troll? Suggest drawing lots to decide which of you will fight. Так, attempt to confuse the troll into letting all three of you pass without fighting. Volunteer to fight. Ні, хоч і троль, давайте спробуємо його вмовити. Loneless. Boredom. Hunger. Being ignored. Cold. Which of the following do you find most difficult to deal with? Чим наступного ти знаходиш найважче боротися? Холодом можливо, бути ігнорованим, ні, голод так, можливо, boredom, я не знаю, це мабуть скучно, і loneless одиночність. Одиночність ні, boredom, я не знаю, що таке boredom. Зараз, boredom. Кука. Ні, конечно, ви що? Кука це не варіант. Так, голод, можливо. Being ignored. Ні, cold. Я думаю, що з холодом найбільше важко боротися. Once every century, the flood battery bush produce flowers that adapt their scent to attract the unwary. It is lured you. It would smell of одного разу. Ой, раз на століття. Я хз. Раз на століття кус Флатбері дає квіти, аромат яких що прибавить, аромат яких типу якось привабляє необережних. Якби воно вас вабило, то пахло б. Чим воно пахло? Морем, домом, a cracking log fire, fresh parchment. Fresh parchment. Що таке fresh parchment? Свіжий пергамент. Та ні, дякую. Parchment. Cracking log fire. Ні. Home. Ні. Та я думаю, що морем. Хай буде C. If you could have any power which... Чому в мене не хоче браузер працювати? Це ж трешаніна. Видав. Ну, сторінка не хоче. Монітор. Так не чесно. Дайте. Пробуємо ще раз. Гра. Я ніколи не був сильний в цьому додаваннях сторінок, якщо чесно. Монітор переключатись не дуже та хочеться, бо я зараз можу засвітити свої порносайти. Ха-ха-ха, хі-хі, класний жарт. Ні, але все рівно якось не дуже хочеться показувати всі свої вкладки. Хоча, в принципі, в мене нічого немає по вкладкам такого страшного.
Але якось треба пофіксити це. Хоч я вже і так їх показав вам. Ладно. Показав, то показав. If you could have any power, which would you choose? Якби я мав силу, яку б я обрав? Power to read minds, power to change the past. Я навіть далі не буду йти, відповідаю. Ну, типу, це управління часом, це те, що мені хоч. Ладно, це цікаво. Power of invisibility ні, the power to speak to animals. Блін, теж, ладно, цікаво, але ні. The power of superhuman strange ні, і the power of change your appreciates at will. Дивіться, я думаю, що мій буде power to change past. After you have died, what would you most like people to do when they hear your name? Після того, як ви померли, що б ви хотіли, щоб люди про вас типу думали, як відгукувалось про ваше ім'я? Ask for more stories about your adventures. Miss you but smile. Think with admiration of your achievements. I don't care what people think of me after I'm dead. It's what they think of me while I'm alive that counts. Бля, це просто батя, який-то зайшов в хату і каже: у мене настільки офігенна харизма, що не важливо, як про мене будуть думати люди. Головне те, що вони про мене думають, що я живий. Я думаю, що цей варіант я оберу. Так, якщо це той тест, то можливо я його проходив. Не знаю, це про зараз ти бачиш тест, ти про цей тест скажеш. А взагалі, блін, ні. Дивіться, можливо, Google мені колись знадобиться, і треба його налаштувати зараз. Я до вас повернуся і хоч зараз, якби я це все зробив, але на майбутнє треба його налаштувати. Я все ж таки перепрошую, я зроблю захват вікна. Окей, я його перейменую. Перейменувати. Так, його перейменувати, але зараз я його преобразую трошки. Я думаю, що так нормально, подивимося, що воно. Тільки себе ще треба поставити якось. Тепер ж перед грою треба його ставити. Хай буде так. Хай буде так. І хоча трошки моє обличчя вам буде заважати, то бачите, в принципі, тест. Я його поки що зроблю так от. Та блін, мені нема, це просто більше, знаєш, як правильний тон, я б сказав би. У мене нема ніяких страшних таких силок, щоб щось спалити, я не хвилювався стосовно цього. Але все рівно це якби трошки неправильно і неграмотно підходити, щоб прям все засвідчувати.
Ну, типу, це не естетично, як на мою думку, тому хай буде так. Якщо if you will attend Hogwarts, which pet would you choose to take with you? Якби я міг забрати Хогвартса, кого б я міг взяти? Кота, жабку або сову? Блін, ну всі люблять котиків. Хоча сова теж класна. Блін, знаєте, я думаю, що це найважкіше питання. Бо якби котик це прикольно, але треба мати можливість щось те, що тебе з собою літає. Котик може не впорається з тим, що мені потрібно буде від сови. Давайте сова. If you will attend in Hogwarts, which pet will you choose to take with you? Barn Owl, Tawny Owl, Snowy Owl, Scratch Owl, Brown Owl. Оце виглядає як дурник, схожий на мене. Я візьму Tawny Owl. Так, left or right? Погані хлопці ходять наліво, тому я візьму право. The sorting hat is ready to make a decision. І що ж він мені десіжує? Slytherin. Ну, чесно, мені без різниці. Let's go, блін. Мені все рівно. Можна, будь ласка, мене просто перенести до... щоб ця ссылка зникла. Прив'язати обліковий опис. Як... може просто в налаштування треба зайти і прив'язати? Як його прив'язати? Я Слізерін, ну мені не подобається зелений колір. Я б себе вбив би. Ну і мені все рівно, що там злодії, типу, чи не злодії, це без різниці. Просто... знаю. Зелений колір цього достатньо. Як прив'язати? Я поки вимкну це. Це я вимкну. Complete your profile. Delete your account. FAQ, affiliate. Edit. Це все не те. Sign in. Якесь. Давай ще раз. Прив'язати. Копіюю. Переходжу. Може, Скел, ти мені допоможеш, бо, блін, щось я не можу розбитись. Я вставляю код. Так. Я зрозумів. В мене мова. Ось, я прив'язую його. В мене відкривається і воно просить... Unlocked Slytherin when you link accounts. Бля, це мені, походу, треба пройти. Ой. First of all, would you describe yourself as tall, short, average height? Tall, можливо, я все ж таки. And your eyes is brown. What's the day on which you were born? От. Do you most pride yourself on your... ні, блін, я не те вибрав. Я якраз even. Ну ладно, без різниці. Do you most pride yourself on you... Determination, imagination, resilience, intelligence, kindness, optimism, originality. Де тут реаліст? Determination. Що?
Рішучість. Можливо. Не знаю. Silence. Kindness. Та й, мабуть, добрий я. Traveling alone down a deserted road, you reach a crossroad. Do you continue left towards the sea, right towards the castle, ahead towards the forest? Бля, та тут все страшно, якщо чесно. Кастел, а вдруг там приводи якісь. Хай буде right towards the castle. Ні. Море. Мені здається, море якось безпечніше. Do you most fear? Fire, darkness, isolation, hates, small spaces. Fire ні, хоча якщо тебе спалюють, то як би страшно. Darkness ні, isolation ні, hates, висоти, small spaces. Ну хай буде висота. In a chest of magical artifact, which word you choose? Silver dagger, ornate mirror, glittering jewel, bundle scroll, golden key, dusty bottle, black glove. Та ну блін, Silver dagger. Ой, блядь, давайте останнє вже, що там? Мені якась херню дали. Мені все рівно на паличку. Dragon Core. Assassin Wood. Quality Bendy Flexible. Та типу я вибрав палички як оці троє? Мені сильно не подобається ця паличка. Ладно, що там наступне? Go. Go на наступне. Няю. Я ненавиджу це. Мені кожен раз постійно потрібно заходити, вводити код. Я прив'язав? Алілуя! О Боже! Ура! Я геній! Чудово, пов'язали свій обліковий запис з Куб Гаррі Поттер з обліковим записом Games і приєднали їх до Hogwarts Legacy. Гуртожиток Слізерін, паличка дракона, серцева жила акація, 13 дюймів. Як пейчлен. Трохи зігнута. Ну це ні. У мене рівний. Акація. Хай буде. Легендарний плащ у містично-блакитному золотому кольорі. Отримати онлайн нагороду. Хай буде. Окуляри котика. Отримати онлайн нагороду. Отримати онлайн нагороду. Отримати. Отримати. Дякую. Тест обладнання. Графічні параметри встановлені. Натисніть, щоб переглянути зміни. Смак. Яскравість. Відреагуйте, так і видно. Так, і ще одна, мабуть, важлива річ. Я не фанат Гаррі Поттера. Ніколи їм не був. Єдине, що мені подобається в Гаррі Поттері, це дві частини. Це Узник Азкабана і Кубок вогню, Келих вогню. Все. Це єдина частина, які мені подобається. Все інше це такий посередній, що на один раз. Тому не ображайтесь, якщо що на мене, це моя позиція.
Мені, якщо вибирати між двома фільмами, мені більше зайшло містичні тварі, де вони існують. Приємність повідомляє, що вас зараховано у 5 клас до Хогвартської школи чарів і чаклунства, початок навчання 1 вересня, необхідні речі вже зібрані та поїдуть разом із вами до замку. Як вам відомо, указ про обмеження неповнолітнього чаклунства забороняє використовувати магію дітям до 17 років поза школою. Однак з урахуванням ваших особливих обставин, міністерство люб'язно погодилося дозволити професору Фігу допомогти вам відточити використання заклинань перед супроводом із Лондона до замку на банкет у честь початку навчального року церемонії сортування. Щиро ваша професорка Візлі, заступниця директора. Окей. Ото буде провал, якщо комп не потягне. І 14 днів скоро мене 3-4 непогано. І 14 днів скоро мене 3-4 непогано. Це ти про що? Це ти про що? Слухайте, ну зачіска непогана. Я не хочу так. Мене і так кожен день так стережуть, як довбика. Ну, із цього, що я бачу, це найкращий, найбільший варіант, який мені до вподоби. Тому я залишу такий варіант. Щодо обличчя. І щось страшні. Варік. Ну оце от, до речі, обличчя прям лондонське, от прям... От прям 100% це англічанин. От ви подивіться просто на цей вираз обличчя, це 100% англічанин. Але от щось тут ок, а щось тут мені не заходить, і я не можу зрозуміти, що. Можна трошки відредагувати? Це значить схоже на мою зачіску. Зачісок багато, це приємно. Дякую. Дали цьому багато уваги, але все ж таки перший варік мені найцікавіший. Торбі, конечно. Тайно, що тут? О, шрами і мід. Та ні, я не дуже полюбляю шрами, якщо чесно. Хай буде. Пам'ятаю так. Коротше, перший
Мене не дратує перший варіант. А що по моїм бровам? Що ви скажете про мої брова? Це прям погляд вбивці, ви подивіться на нього. О, так, перший голос. A few cobwebs and some dust. I'm eager to get to Hogsmeade. That was quite something. It was wonderful. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. I'm eager to get to Hogsmeade. Тут ми відразу беремо найважкіший уровень гри. That was quite something. It was wonderful. A few cobwebs and some... I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Ну, мені подобається, хай буде. Так. Хай буде... А яка різниця між відьмою і чаклунами? Цей вибір означатиме, в якому гуртожитку спати ваш персонаж. Тобто я можу Я можу заселити свого хлопця до відьм? Тобто мій хлопець буде жити у жіночому гуртожитку? Я правильно розумію? What the fuck? Взагалі я вибрав би чаклуни. Просто от чого я й думаю. Але... Що вони від мене хочуть? Щоб... Блять, що за херня? Відьми, чаклуни. Чаклуни відьми. Вибір, з якому гуртожитку спати ваш персонаж. Відьми, чаклуни. Що? Відьми, чаклуни. Серед дівчат? Просто чаклуни це наче хлопці. Якщо б були б дівчата, були б чаклунки. А відьми, ну якби були хлопці, були б відьмаки, мабуть. Чаклуни, відьми. Ой. Давай, Скел. Вирішуй. Чаклуни або відьми? Я думаю, що тут взагалі пофіг. До речі. Ми поки все переглянемо. Щось мені трошки тінь не подобається, як падає. Ой, блядь. Я не випадково. Ну ладно. Я хоч найважкіший рівень обрав, походу. Все, дякую, Скел. Да, важкарі. Ну, це знаєте, це судьба прям за мене вирішила. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be Сорі, reckoned Скел, with when you get your затупашив. own. Ну, Thank буду you, я Professor тепер Fig. I відьмою. appreciate you working with me all the Відьма time. вибралась. Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. Я, до When I речі, received це... your owl, I must say I... Мені читати чи краще мовчати? Of course. Why don't we speak en route to Дійсно, чи... Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ого, Ages since I've been тембр. to the castle.
would be good to see the old pile of rocks. Ой, перепрошую. Поки в мене тут субтитрами показуєте, я можу вам показати тимчасово себе. Рівно нічого важливого. Добре, я спробую почитати тоді. Тільки скажи мені, як зі звуком, в принципі, нормально працює? Гру чуєш, мене чуєш, один одного не перебиваєш, і все нормально, в принципі? Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. Я так не чув. How extraordinary. Як це It is правда? indeed. Насправді None of the так. faculty has Тобто ever ти ще heard of ніколи не anyone чув, що being когось admitted to приймали до Hogwarts Хогвартсу so так пізно? late. Nor have I. Я не чув. Of course, as the other fifth years will Вчасно, have been оскільки інші honing their п'ятикласники magical вже skills 4 for роки 4 years відчувають свої now, магічні the навички, headmaster директор asked if I could попросив get мене our new вести нашого student нового up to часу speed a справи bit перед before початком term семестру. begins. Well, Що ж, you couldn't have кращого asked for a ментора і better не mentor. знайдеш. Professor Fig Професор is Фіг не not тільки only an винятковий вчитель, exceptional він ще й teacher, надзвичайно he's also a інтуїтивний та remarkably вторований intuitive чарівник. and gifted А я wizard. відьма. Ха-ха. Mr. Osric is prone Містер to Озрик flattery. схильний до лестощів. I dare say it's Наважусь one of the припустити, reasons що he's це risen одна з so причин, far чому in він the так високо ministry. піднявся в міністерстві. Хі-хі. Have you seen Ти this? це бачив? Газета стаття, що згадує Ранда та повстання гоблінів. Я бачив. Opinions differ Думки as щодо to how того, great a наскільки threat великою Ranrock really загрозою is. справді є. Although I've yet to convince my Хоча мені colleagues ще at треба the переконати ministry, колег в I міністерстві, я believe думаю, що he він is становить a серйозну загрозу. significant threat. And it was Це була your твоя wife, дружина, Еліазара, Eleazar, яка who повідомила alerted мене me to his activities про months його ago. дії Miriam? півмісяців років тому. How? Міріам, як? She wrote to me Вона about написала Ranrock мені про before she Ранрадока died, перед смертю. wondering what the ministry Цікавило, що knew about міністерство his знало про його activities. дії. Before I could respond, Перед тим, як я міг відповісти, я отримав це. it was Це the було last останнє, thing що she вона sent надіслала me, мені, Eleazar. Еліазаре. It came to me via her owl, Це принесла їй сова, but with no але без correspondence. листа я можу I тільки can only assume здогадуватися, But she had to get rid of it що їй quickly довелося швидко позбутися його, to keep it safe. щоб зберегти. Presumably from Швидше Ranrock. за все, від I Ранрока. cannot open it. Не можу відкрити. Whatever Яка б magic магія не protects захищала this це, is вона дуже powerful могутня. indeed. It looks like Це goblin схоже на metal. гоблінський метал. That symbol. Цей What's символ. that glow? Що це за світіння? I don't see a Не glow. бачу світіння. Nor do I. Теж не бачу. Блін, я хочу чути англійську, а я дуже так сильно відволікаюсь. Там. Merlin's beard. How did you... Wait. Як ти? We do. Професор, пока! Не забувайте писати! Я. Ну, тоді, якщо так, то я буду вимикати. The key! Give me your hand! Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second.
Знаєте, щось мені вже обличчя його щось не дуже подобається. Там буде якесь містичне зеркало, де я зможу поміняти обличчя. І чого вони не зробили якесь там, щоб я там щось підкоректував, там десь підрізав, там, не знаю, щочки. What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Блін, треба було Шпротер 2Т написати. Where are we? I'm Блядь. not sure. But that key you discovered was clearly a portkey. Блядь. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir, if you'd like Бля. to look around a bit. Може мені швиденько would. создати нового і правильно stay прописати close. Шпротер? We've no idea who created this portkey. Or why. Бля, там 2Т. А ну, я перепрошую. Мені просто... Я швиденько. Краще нову гру створимо, і я напишу правильне ім'я. Зараз просто проскіпаємо. Я дуже перепрошую, це мій. Я приймаю провину повністю на себе. Ну ми це швиденько зараз полагодимо. Нічого, в принципі, особливого та й робити не треба. Я все пам'ятаю, як у мене було. Важка. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. О, інша справа. Ну і було відьми. Давайте вже на відьмах і закінчимо, в принципі, все. Я перепрошую. Нічого страшного. Ми пропускаємо. Ви вже це бачили. І я бачив. Переживу, так. Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Ось мені здається, що тут аж графоній трошки змінився і став гірший. What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a portkey. Portkey? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this portkey. Or why. Можна відразу поміняти костюмчик, в принципі, я б такий, щоб його і змінив. How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage traveled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins.
Do you The think... portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Якщо... тут ще нема, правильно? Як я розумію. Самої функції, самого налаштування, тобто менюшки, щоб розуміти, чи є якийсь це журнал, чи нема Mind your журналу. step. А як... Where do you suppose Okay, your wife got the portkey that brought us here? A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. Дивіться, я можу, в принципі, зробити трошки більше тітри, як враховуючи, що я їх не читаю. Текст. Я можу спробувати увімкнути. Перезапустити гру. Так, текст. Швидкість. Ні. Так, ні. Камера, ні. О, десь тут було. Розмір тексту. Великий. Це не те. Давайте я спробую аудіовізуалізатор. Якщо я правильно не помиляюсь, це все ж таки те, що треба. Високий контраст тексту вгорі. But sir, why was your wife Чому наша searching for дружина шукала evidence of докази lost існування magic? загубленої магії? Miriam wanted to understand why Я such хотів зрозуміти, powerful чому magic така потужна disappeared магія from the зникла wizarding з world. чарівного світу. Spoke of the Говорила good it добре could про do. яке вона могла, But про добро, magic яке is вона no могла приносити. different than Але any магія нічим не power. відрізняється від якої What іншої really сили. matters is Важливо the лише те, one хто who нею wields володіє. it. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing. Focus on the center. Excellent! Розставити вашу камеру для того, щоб вибрати активну ціль. Без проблем. That was a bit rougher than I'd expected. Я Your ж... wand work's improving with every cast.
Я ж Thank you, всього-навсього просто нажав 3 рази ліву кнопку, що ж, яке моє покращення. Весело, ви крейзі. Ah, up there. Ну, кажуть, сюжетка не дуже цікава, але про геймплей від жодної людини не бачив, яка б We're відзивалась close би now. негативно. It's just ahead. В принципі, давайте, ладно, я спробую читати. Українську спробую читати. Тримайся стійкіше. Reparo! Реперо. Ну ладно, закляття не буду читати. Almost there. Я трохи. Я буду цей. У мене предусловие, що я хейтер лазочок. Історія. Why would someone have built this here? Хтось I будувався suspect тут. they valued their Скажи, що вони privacy. цінували свою приватність. That portkey Той led us ледий here ключ for a переніс нас reason. сюди не просто Let's так. have a look around for Давай anything that seems... Давай Out of дивимось place. навколо і подивимось, може ми щось знайдемо в своєму місці. Буду намагатись перекладати російською. Ой, що я кажу, буду намагатись перекладати з голосу англійського, але в деяких моментах буду підглядати, звісно, і читати. Ну, коротше, щось придумаємо. Мінімапа показує навколишнє оточення разом з вами. По центру це точечка ваша поточна ціль. Натисніть та отримуйте В, щоб перемкнути деталі мети завдання. Лети ключ. А як він англійською? Файкли? Ой, флайки? Professor, it's a mural Пане of some професор, kind. це схоже на якусь фреску. Perhaps our host was a noted seer. Можливо, наш господар був відомим Interesting. пробивцем. Це цікаво. Ясно, ти хочеш, щоб я розрулив ситуацію. Я думаю, що це без проблем. Мені поки що мапу не дають. Professor, this statue. This may have been his home. Професор, ця статуя, можливо, це було його домом. Місце було його домом. Блять, одну секундочку, я може дещо забув. Хоча ні, це неможливо, але все рівно дещо треба перевірити. Ні, мені здалося. Я подумав, що я забув вимкнути плиту. В мене щось горить. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? Ай. What's this? Professor Fig! How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? Навіщо комусь потрібно було And how is наклучувати there a цей room дивний behind камінь хід? Яка What замкнена ця room? кімната? Яка I кімната? don't see anything. Я не бачу нічого. There's that glow again.
Like the Знову glow те on the світіння, portkey світіння container. на контейнері лети ключа. Ай. Ми з професором Фігом перемістились. Так, а як це взаємодіяти? F? Так. What in Merlin's name? Що це таке в ім'я Мерліна? Godric's heart. Серце Годріка, де ми? I don't believe it. Я не можу в це повірити. Hello? Та без цих музик, будь ласка, ти будь юмористичний. Цього не може бути. Just a moment. Одну хвилинку. Так, щось тут. Welcome to Добро Gringotts Wizarding пожалувати Bank. до банку чарівників. Vault number 12, I Гадаю, сховище presume. номер 20. Precisely. 12, точно. 12. The key? Ключ. Your wife's portkey. Oh, yes, of Отой course. ключ летячий. А, да, конечно. Правильно. This way, then. І сюди. Stay close. Залишайся ти. Тут поряд. After you. Це тебе. Для вас. Keep your hands inside the car Тримайте руки if you всередині don't візка, wish to lose them. якщо не хочете їх втратити. Ви це помедленніше, будь ласка, то зачіска How many зіпсується. vaults are there in Gringotts? Більше, що вона сотні. Насправді ви побачите чимало з них по шляху до сховища. As we speak, we're just beneath the main Говорити номер lobby. 20, The тому vaults що you ми see there проїжджаємо within під the головним Are вестибюлем. private entrances to the Поширені bank в common at рівності Gringotts? приватні входи до банку. They are most Вони дуже uncommon. рідкісні, тільки Only one людина with з great великим wealth багатством or або power владою, or або і тим і іншим could have могла arranged for such a організувати service. таку послугу. You'll want to take a breath. Вам треба перевести A подих. what? Що? That waterfall Цей washes away водоспад all змиває всі enchantment. чари. Це It's a захід security безпеки. measure. Experience the thief's Ви вже downfall проходили падіння before. злодія, чи не так? Heard of it? Чув про These нього. are the lower Ми зараз vaults that проходимо we're повз passing now. нижнє сховище. Як глибоко Vault number рухаємось. 12 was Сховище номер commissioned shortly after 12 Gringotts було was введено founded на over експлуатацію 4 недовго centuries після ago. заснування It was Грінберса. out in the Понад 4 deepest століття parts of the тому. bank. Воно знаходиться в Settle in. найглибшому We've quite a влаштовуватись. distance Нам to go. може пройти чимало відстань. Vault number. Номер сховища. Vault 12. Номер Momentous 12. day. Пам'ятний день. On Їжджайте. your way. Так, 12, 20. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glue you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Ой, щось я провтикав. Якщо коротко, вони побачили на гобліна щось світилось на його рукаві, те ж саме, що світилось на драконі, хоча я взагалі не був уважний, щоб... Here we are. Ось ми на місці.
Я дуже... When was the last time this vault was Ви accessed? останні заходили до цього A сховища? goblin has been stationed at my desk for hundreds of Вони сиділи за моїм years. столом вже сотні років. In that time, Під no час ніхто one не has відвідував visited 12 Vault сховища 12 до сьогодні. until today. Vault 12. Сховище Thank you for your 12. help. Дякую за вашу допомогу. Сподіваюсь, там мільйони і я розбагатію. Дякую. What do you suppose we should be looking for? Що I'm ж not думку ми sure. шукаємо? Sir, Я не I wonder впевнений. if you The might... instructions for Vault 12 Інструкція для indicate сховища that I am 12 to grant вказує, що я access маю to the надати holder of доступ key власнику and ключа, then close а the потім door. зачинити двері. Wait. Удачі. Professor? That was certainly Це unexpected. було неочікувано. Let me think. Треба подумати. There must be something Тут here. має щось бути. Revelio, perhaps? Revelio? Ревеліо? Yes, a revealing charm. No time like the Чари present. виявлення, краще часу Let's і не see what we're знайдеш. missing, Давай shall we? подивимось, що ми пропускаємо, Ready добре? your wand Приготуйте and чарівну focus. паличку та зосередьтеся. Ого. Підготуйте свою паличку з допомогою колесик, ну просто мишки, та проведіть її вздовж дорожки із символів або вивчити заклинання. Натисніть відповідну клавішу, коли буде запропоновано, щоб прискорити рух чарівної палички вздовж доріжки. Добре, це легко. Revelio. There, I saw something. Там, я щось Move a бачив. bit closer and try again. Підійди трохи ближче і спробуй це знову. A door. Well, that's a start. Тож це There's that початок. symbol again. Ну, оцей символ. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. Я That не symbol думаю, що ви has the бачите same шлях. Я glow as бачу, the one I професор, saw on так, the цей символ має portkey точно container. таке світіння, як те, If що what був you на can see контейнері. reveals the Якщо way те, що ви бачите, forward, розкриває шлях then I вперед, dare say то we я смію are about to припустити, ми discover ось the ось secret відкриємо of this таємницю vault. цього сховища. Lead the way. Будь ласка, ведіть нас. Lumos! This is no ordinary vault. Це не просто звичайне сховище, пропуска нам доведеться заслужити на це вхід. Що ви маєте на увазі під заслужити наш вихід? Ви ж ще I do. якийсь текст? Я But to згоден, what але end I can't якою say. метою, я не можу сказати. Stay close. Тримайтесь There will be поруч. no Ми disapparating не if зможемо things go зникнути, якщо справи poorly. підуть Not out кепсько. of Gringotts. Не з Грінготсу. Revelio. Я навчив, та й кастую. I see something up ahead. Бачу What щось is it? попереду. Що там? That glow again. Це But знову on the світло, floor. але на підлозі. What happened? Що трапилось? When I moved towards the glow, Коли я рушив до it світла, suddenly мені seemed раптом as if здалося, the що ground земля was крутиться. swirling about. Are you all right? Ти в поряді? Yes, sir, I'm Так, fine. сер, я зі мною все добре. You seem to have caused the floor to change. Якось That statue. змінили пол. What Це statue? статуя. Яка статуя? I see some sort of statue, but Я only бачу as a якусь reflection in статую, the але floor. лише як відображення на підлозі. Revelio. I presume this is what you saw Гадаю, що це саме reflected in те, the що floor. відзеркалувалось на підлозі. It is. The reflection's still there, Я but the досі там, statue's але positions don't розташування match. статуї не змінилось. Wait. When you Чекайте. moved, the Коли ви рухались, reflection turned in відображення the direction поверталось of the на light. напрямку світла. Perhaps you should cast Lumos.
Ви вивчили світлові чари Лумас. Їх було автоматично розміщено у вашому наборі заклять. Лумас створює світло на кінчику вашої палички, що допомагає бачити в темних місцинах. Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. Я просто Does follow the відмінник. light. Добре, я такий дурник взяв і пропустив текст. Як мені почитати, наприклад, діалоги? Зараз вже такий час, що... Чекаюсь. Дратися, коли будемо дратися? Дякую. Гра просто виконує мої бажання. Протего. Він же каже Акіо, яке Аксіо? А. Все, дякую, сорян, я трошки затикав, давайте. Просто мене. Натисніть, щоб знищити статус допомогу самого закляття. А, так я нажимав. Protego. Revelio. Lumos. Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Професор Where зник. am I supposed to go? Куди я повинен йти? What's happening? Що трапилось? The wisps of magic seem to be Промінь leading me магії, здається, somewhere. веде мене кудись. Ну, ми можемо трошки побігати, в принципі, але, як я зрозумів, тут, да, тут, мабуть, безкінечно. Тому просто йдемо за магією. Revelio. Protego. Lumos. А, бачите, все ж таки треба That's where they're юзати. leading me. That glow again. А, тут бачите, таке треба юзати. Ну, можемо трошки, звісно, побігати. Revelio. Куди не Lumos. поспішаємо, правильно? Ну, як ми поспішаємо? Боже, поспішаємо, ви дивились години? Revelio. Який час. Lumos. Ладно, оцей останній і все. Йдемо до місця. Гру треба проходити швидко, бо вона може набриднути. Я на таке вже впікався, ніхто не раз. Protego. Revelio. I suppose I'm on my own this time. А, To align these statues with their reflection. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. от і швидко прям. Protego. Stupefy. Stupefy.
що я затискаю? Ні, нема такого. Отримуйте Q під час протеги, щоб приголомшити ворога закляттям у відповідь. Приголомшені вороги отримують додаткову шкоду, вказано золотим числом. А я хіба не отримував? Дякую. Ой, ні-ні-ні. Я зрозумів. Я не помру, тут ви що, знущаєтесь? Мені буде просто соромно. Revelio. Protego. Lumos. Спринт. Revelio. Lumos. Protego. Lumious. Revelio. Не безконечна вона, правильно? There you are. How did you... Ось ти де? Що це за What місце? is this І place? як I ви don't взагалі know. тут опинились? But Не I found знаю. this Але я floating above знайшов that це. basin. На чаші, коли That is no mere basin. просто чаша. That is a pensive Тито. for viewing memories. Для перегляду спогадів. I wonder, Я здивований. follow my lead. Порі за мною. Абракадабра. All is in place. Це не Porky is місце. well hidden. Perhaps too well. Занадто добре цікаво, чи шлях, який ми створили, May be impossible to можливо follow. відстежити. It will only be Це impossible буде for one неможливо who лише для cannot того, see хто не може traces of побачити ancient сліди magic as I стародавньої can. магії, як я. Your ability to see what Твої others cannot здібності will бачити not те, be чого не можуть enough інші, personal. недостатньо. We Персивалу. are entrusting the one who Тому, хто embarks on вступає this на цей path шлях, with ми powerful довіряємо secrets, with таємниці, знання, knowledge others will для do отримання яких anything to obtain. ще готові на все. Yes. And if we are correct, Якщо ми Charles, не помиляємось, the Чарльз, ritual wizard who відьма або completes the чарівник, trials що will пройшов prove himself випробування, worthy of доведе, that що гідний knowledge або гідна цих and the і responsibility відповідальності, що that їх accompanies it. супроводжує. We've done all that we can.
все, що могли. Блять, це буде просто такий крінж, якщо відьма це просто він звертається на жіночого роду, а чарівник він звертається чоловічого роду. That's what you're seeing. Те, що ви бачили. The glow Де його? that surrounded Який їх them. оточує? Yes, sir. Astonishing. Диво Can I виш. see magic? Може, Traces бачите магію? of an ancient magic, Від to be стакані precise. магії, якщо бути точно. Магії, The magic that Miriam існування had, якої Мір'ям завжди always вірила, believed але existed. ніколи не могла. but could never. Miriam and Мір'ям perhaps і, George можливо, Джордж died in pursuit of загинули в knowledge that гонитві has за been знаннями, dormant які for тримали centuries. століття. And you, it Ви, seems, здається, є ключом are the key to до understanding розуміння why того, чого ми we were. Rather different than it did a moment ago. тому Someone's coming. щось наближається. Who were they? I don't Хто know. вони? Я не знаю. Sir, Але, пане, ви не повинні бути тут. I was right. Я був правий. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Falls. Перещерепким. And why are you here? Чому ти тут? No need for that. Треба цього. Just Просто дай мені give me те, що ти whatever it is you знайшов. found here, and we can let Ми bygones всі be bygones. залишимо. Та залишимо мене. sir, Сер, they had the key to the був vault. ключ у сховищі. Choose your next words Вибирай свої wisely. наступні слова з розуму. only meant Я that лише мав на увазі, що the інструкції для instructions to Vault 12-го 12 were сховища були quite досить clear. чіткими. Sir, I must insist. Пане, я I можу was to grant наполягати, я access повинен only був to one надати with the доступ key, тільки тому, and you кого є didn't. ключ, а вас не було. I have no patience for traitors. Терпіти не ради. Now, Отже, where were we? що ми I'm not зупинились? giving you anything. Я нічого тобі не дам. Well, Добре. perhaps your young твій юний friend друг буде here більш will корисний. be more helpful. Треба тримати кнопку, бо я знаю, тут QTE, як я ще правильно розумію. Are you all right? Fine, sir. Ну не все гаразд, I've так, never сер? seen so powerful Я a ніколи не goblin. бачив такого сильного гобліна. He seemed Здається, wholly unaffected by my моя магія magic. його ніколи не зачепила. Where are we? Де ми? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to.
Good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Phineas Nigellus Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough. Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Professor Weasley, we've one more to be sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with Тільки на Слізерін, тільки на preferences and Слізерін. preconceptions, certain expectations. Ні, я не можу дочекатись, щоб досліджувати. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed. Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition, an eagerness for power. Perhaps you belong in Slytherin. Так. Стартувальний капелюх врахує ваш вибір, коли розподілить вас у ваш гуртожиток. Гуртожиток Слізеріну відомий хитрістю, чистолюбством і жагою до влади. Я якби не проти. Я б навіть погодився. Але чесно, бігати з зеленим кольором не хочу. Чесно кажучи, не хочеться. Знаєте, я би обрав Рейвенкло. Ну, я відповідав тести і мене зачесали до Слізеріну. Що ж робити? Гриффіндор я не оберу, це стандартний гуртожиток більшості, я ніколи не люблю обирати те, що обирає більшість. Я б ще, може, погодився, якби я самостійно би його обрав, але так не хочу. Гуртожиток Гафл... Боже, який Гафлпаф, блядь. А ні. Ні-ні-ні, я перепрошую, все вірно, Гафлпаф.
відомий своїм терпінням, лояльністю та працьовитістю. Тож як Рейвенклоу відомий інтелектом, креативністю та кмітливістю. Хитрістю чи абсолютною межею до влади. Слухайте, ну Рейвенклоу. And you've a ready mind, quick to learn. You belong in Ravenclaw! Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. Who lived longer? The ghost or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Отже, що я хотів сказати. По-перше, якщо головний злодій це гоблін, ну це ж не серйозно. Ну. Невже можна було пострашніше придумати якогось злодія? Похаризматичніше, не знаю. Ну ладно, може я осуджую занадто рано, але поки що мені сприймається край неприємно. Що головний герой, що головний злодій буде гобліном. Ну ладно, це перше. Друге, що я хотів зауважити. Про цього. Про директора. Ну, типу, часто роблять те, що ой, типу, він такий злий, поганий, а насправді виявиться, мабуть, що він найкращий взагалі препод. Хіба директор може бути поганий в Hogwarts? Не може, вайнот. Так, ну що, я обрав Рейвенкло. Тут гарно. Чому я вирішив обрати Рейвенкло? Хоч я і не фанат історії Гаррі Поттера, але я вважаю, що Гаррі Поттер поганий тим, що там постійно розкривали тільки два факультети. Це Слізерін і Гриффіндор.
Ніхто не розкривав ні Рейвенкло, ні Хафлпаф. Про них майже нічого не розповідалося, нічого ти не знаєш. Я розумію, що ця гра видумана, і вона ніякого відношення не має до них, можливо, Рейлінгс, а може має, я не знаю. Але в будь-якому випадку хочеться, знаєте, більше дізнатися все ж таки про інші факультети. Тому Хафлпаф або Рівенкло. Хафлпаф, там мені не дуже подобається тваринка, яка зображена у них на гербі, тому я вибрав Ворона. От, в принципі, якщо коротко. That's just brilliant. This should be interesting. Think you could... Must be different, starting Hogwarts in your 5th year. Why, hello. Would you like to take a look? Там вже на мене биканув хтось. In the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy? Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. I hope astronomy's on my schedule. Sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all 5th years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you! Be seeing you! Be seeing you. Ладно, що я хотів. Давайте ще раз я спробую про підвищення субтитрів. Це... Показувати субтитри. Домашній кінотеатр це окей, монозвук, це все там, гучність. Параметри вкладу. Якщо я спробую все ж таки розмір тексту великий, він буде великі субтитри також. Бо люди дивляться і через телефони, і зручно дивитися. Хоча мені дуже не подобається великий. Текст. Великий інтерфейс. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about, different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it.
And I У мене don't тіп think так Professor говорить Sharp, our тембром, potions що master, cares where розумієш, you get your чудово, що ingredients as long as your голос brews are all забагований. perfect. Приємно було поспілкуватись. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Revelio. This should be interesting. One moment. Watch this. Ugh! What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. Я можу тут escape натиснути? Звідки вони вже знають, що нас зустрів дракон? Якщо професор Фіг казав, що я б не розповідав нікому, що взагалі відбулося. Це логіка. I'm glad to be here. Ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Hey there, new Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. Revelio. You had best not keep her waiting. Lumos. Ой. Revelio. Що тут вони хочуть, щоб я вовка там палив? Ладно, ми не будемо, в принципі, бігати, щось досліджувати. Потихеньку йдемо по сюжету. А нема, да? Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps
seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. Без тестів. Я якби вже школу закінчив. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Це було. Lumos. А. Оу. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Why don't you cast Revelio on this bus? Lumos. And see what Revelio. details the field guide can provide. Ваш чаклунський рівень очків досвіду, отримані під час випробувань підвищують. Ваш довідник вистежує ваш поточний прогрес виконання. Виберіть меню питань, щоб продовжити. Краще свою першу сторінку довідника використовує нові. Виникаються нові виклики, які ви свої приходи. Виберіть сторінки довідника, щоб продовжити. Кожне завдання має рівні, спеціальні нагороди розблокують. Завершити від появи до картини. Отримувати нагороди потрібно в меню питань. Повертайтеся частіше, щоб деякі ви. Revelio. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Вітання, шановний стример, я теж вас вітаю, Ден. Це ж пан Ден. No time to waste. Вау-вау. Classes to attend. А я тут вирішив трошки перепочити від пошагових ігор, як Baldur's Gate, і використати трошки екшену. Трошки екшену нам ніколи не завадить. Це як, знаєте, це як бензинчик, коли в тебе пустий бак. Ой, ой, що це? Мені не дозволяють вільно ходити. Revelio. Я повинен розгадувати? Бам, бам. Коник. А, дивіться. 1, 13 і паучок. Що у нас паучок? Тихо. Заважай. Revelio. Таке те. Ух ти. А, це закляття. Це закляття. Це ми потім вміємо. 13 і дракон, щоб вийшло 21, правильно? А дракон у нас по факту... Звісно ж, використовувати. Тут, в принципі, розуміло, що це сума, а це потрібно разом бути складено. 2 знаки питання плюс дракон. Це воно нам дає.
А, вон ще щось. Ладно. Мене поки не пускають сюди. Блін, я б вже такий би ще б щось порозгадував. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Hogwarts поділений на дві основні частини. Ліва сторона мапи – це місце, де мешкають учні та професори, включаючи з вітальнями, гуртожитків та великою залою. Створіть район головних сходів, щоб продовжити. У цьому вигляді ви можете побачити вогники флу, доступні в цьому регіоні. Зелені вогники флу показують, що ви відкрили їх, включно з вітальнею вашого гуртожитку. Сірі вогники флу показують невідкриті місця з ними. Повернутися до мапи, нажміть так. Оберіть ділянку крило бібліотеки, щоб продовжити. Я не хочу навчатись. Професорка Візлі розблокувала вогник флу центрального холу для вас. Використовуйте АД, щоб повернути мапу на швидко переміститися до вогника з флу центральної зали. Центральний хол. Ой, ладно, це все буде зрозуміло потім. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Що я втратив? You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Масло пивом. Звучить огидно. Масло пиво. Набагато масла. Захист від темних мистецтв — це логічно, що це... Що це за замовляння? What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. А що ти, до речі, Ден, ти проходив Хогвартс? Дай мені свою оцінку, як тобі гра? Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. You did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Так, я підозрюю, що в цій історії є щось більше, ніж просто пошуки і довга подорож до замку. Тобі ок, що я не читаю? Я, в принципі, можу читати, але мені здається, що, знаєте, типу, оригінальна озвучка — це те, що треба чути, а не перебивати її своїм власним голосом, можливо. Крім того, вивчати англійську так можна. Відносно, я її чекав, коли трейлер залили ще в 2019 році.
Але потім якось нецікаво стало. Знаєш, в мене теж саме було. Я коли побачив перший трейлер, мені дуже сподобалось. Потім, коли гра вийшла, в мене була темна жага її купити, але я все ж таки не витримав. Все ж таки я витримав і. Ну, не на часі було, скажімо так. Тому я її проігнорив. Зараз вирішив таки спробувати. Ну, побачимо. Побачимо, як то кажуть. Так. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for Оце now. дурак. Speak of the Вони ж devil. попросили Professor Fig, мовчати. your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Звідки вони Good знають? luck today. And remember to use Про your дракона. field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. До речі, в мене це паличка. Ось гарна, слухайте. Мені подобається паличка. Так. Вибачте, професор, ми трошки спалилися. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Ой-ой. Ой-ой. Нічого. Та ладно, що нам скривати. Yes, sir. But I didn't tell her anything else about her travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Завжди орав, як у росіянчиків масло пиво називалось лівочне пиво. Деякі з них всерйоз вважали, що воно з слив. Я не можу тобі сказати, але масло пиво звучить так огидно. Я собі уявляю, що це не пиво, а це просто якесь масло, яке розтопили і залили в бокал. І це... Ви можете відстежувати доступні завдання на мапі. Це добре. Так, це головні завдання. Виконання головних завдань рухатиме сюжет вперед, розблокує нові функції та надасть ОД. Продовжити. Ой, щось там було, ладно.
Деякі завдання заблоковані закляттям та або необхідним рівнем. В таких випадках вам потрібно мати необхідний рівень та або мати необхідні закляття, щоб активувати завдання. Нові закляття можуть вивчатись, коли ви завершуєте доручення професорів, або як нагороди за завдання. Наслідок. Ви вислідковуєте завдання, щоб продовжити. Так, ага. Урок замовлянь і урок захисту від темних мистецтв. Що оберете, пане? Що б ви хотіли піти в першу чергу? Дозвольте, я надам вам цю відповідальність. Захист темних мистецтв. Да, дай п'ятюню, я теж думав про захист темних мистецтв. Чудово! The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Так, відвідайте урок захисту темних мистецтв. Це я обов'язково відвідаю. Завдання завершено. Ласкаво просимо до Хогвартсу. Заклинає зачарування компасу. Зачарування компас буде вести вас до місця призначення. My aunt has some potions recipes she swears are from Zygmunt Budge himself. What? А, зрозуміло. Revelio. This cannot possibly be as difficult as it seems. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Я щось провтикав, про що вона каже. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Okay. Makes sense, makes sense. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Так, Люмос, да? Do come and find me if you stumble. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Дивіться, це сходинки. Да, ні. Да, ні, да, ні, да, ні. Ні, це не ті сходинки. Якісь інші сходинки. Треба просто зрозуміти, що це місто, а потім, мабуть, бахнути Люмос. Ні, Люмос зараз бахнув. Ревеліо, чи як воно там. Це якісь годинки. А, ні, годинник. О, годинник є. Тобто мені треба вниз спуститися. А, воно мені підказує, дивіться. This looks like the location from the painting. What could be so special about it? О боже, як важко! Чи то я геній? Статуя Григорія Улесливого. Сторінки довідника. Ця статуя з чарівною посмішкою зображує середньовічного чаклуна Григорія Улесливого, який відомий винайденням елейного елею. Єлейного єлію. Зілля, випивши яке, ви будете переконані, що той, хто його вам дав, ваш найліпший друг. Пити! Так, що я хотів? Якщо тут є якийсь довідник,
що я можу перечитати, то це буде взагалі супербомба. Сонячний. Телек на пол. Мапа. Випробування збірник. Може збірник. Ні. Скоріше за все тут немає, як в Baldur's Gate, типу, діалогу. Що в мене по спорядженням? Отступ. А, ні, чекайте. Хай буде. Ні. Очень дякую. От, перчатки, можливо, можна. Хоча немає магічних властивостей. Ну, хай буде. Що за збірник? Сторінки довідника знайдені за допомогою Ревеліо, які розкривають цікаві факти щодо світу навколо. Сторінки Ревеліо можуть бути знайдені в Гогвартсі, Хоксміді та спеціальних локаціях Високогір'я. А чого Гогвартс, а не Хогвартс? Ладно, не будемо трошки затримуватись, все потихеньку. Revelio. Lumos. Як мені цей листик схопити? Ладно, давайте потихеньку. Одну загадку ми розгадали, гоу по сюжету. Куди нас вимагає сюжет який? Стежувати завдання, урок по захисту від темної магії. Revelio. Ага, це телепорт, я зрозумів. На майбутнє нам вистачить. Oh, my exams. Not a one of them deserves more than a T. Хто це каже? Revelio. Картина Іліуса, сторінка довідника. На цій картині зображений молодий чарівник-сирота Іліус, який, як відомо, врятував усе своє село від армії дементорів і темного чарівника Рачідіана, викликавши мишу Патронуса. Який молодець. Так, а ми не будемо затримуватися і потихенечку біжимо до темних мистецтв. Revelio. Вітраж змійподібного звіра, сторінка довідника. Хоча слизеринцям подобається думати, що цей вітраж є даною пам'яттю засновнику їхнього факультету, насправді це змієподібний звір, що обвивається навколо дерева, яке простягається з рота легендарної зеленої людини. Зеленої людини? Що? Бігу, бігу! Я вже запізнився на урок. Мені зараз 2 поставлять або N-ку, що в мене немає. Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little.
Я теж. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? Мені One здається, thing I've класний learned as an скіл. unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso! Now, let's try something a little larger. Чо мене? Я що, типу, особливий? Я взагалі запіснився трошки на урок. Let us begin with a basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped you. So, now, the basic cast. Well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Вона хоче Левіоса і Протего? This should be easy. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. Protego! А, я його повинен лупашити. Protego! Levioso! I do enjoy lively duel. Try to anticipate your opponent's next move. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Ну, бойовка тут чарівна, тут всі кажуть про офігенну. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Бойовка тут чарівна, це безперечно, всі про це кажуть, що бойовка тут офігенна. Про сюжет кажуть погано, але по сюжету потім подумаємо. Бойовка тут реально крута. Дене, який твій факультет? Який би ти обрав собі факультет? If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. You dueled Я Sebastian. хотів би. He's strong competition. Well Я б done. зараз би професором би зіграв. Що ти скажеш мені? I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel.
Так, я мав досвіду в деяких битвах. Ну, давайте не будемо, в принципі, гнобити чувака, і, якщо не чесно, у нас був з самого початку випадково трошки битв, тому... Так. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Я вже знаю, куди ми зараз підемо. А в мене якраз випав Слізерін. Ну, я тільки... Ну, коротше, тут можна було пройти тест перед початком гри. Можна сказати, його зробили, в принципі, обов'язковим, щоб отримати деякі плюшки. Я пройшов, мені випав Слізерін. Я, в принципі, не проти Слізеріну, але мені не подобається зелений колір. І... Ну, як? Та, в принципі, не подобається. Я не в захваті від зеленого кольору, тому я вибрав Рейвенкло, тому що, в принципі, Рейвенкло це, я вже, в принципі, це розповідав, що це, ну, в більшості випадків в історіях Гаррі Поттера не було розкрита тема сісік, тобто тема Рейвенкло і Гафлпаф. Постійно Слізерін, Хогвартс, Слізерін, Хогвартс, ой. Слізерін, Гріфіндор, Слізерін, Гріфіндор, Слізерін, Гріфіндор. Постійно вони боролися. Майже не було ніякого ні Гафлпаф, ні Рейвенкло. І хочеться більше дізнатися, що це за Рейвенкло. Revelio. Ой, я щось знайшов. Скелет гебридського чорного дракона, сторінка довідника. А, і враховуючи те, що Гафлпаф мені не сильно подобається тваринка, яка там зображена, я все ж таки обрав просто ворона. А тому це Рейвенкло. Це величезний драконячий скелет, що висить в класі захисту від темних мистецтв. Ймовірно, є трофеєм професорки Гекати після її одноосібної перемоги над одним з найбільших браконьєрських осередків у Східному Уельсі під час великого полювання на браконьєрів в 1878 році. Йдіть. Так, побочні завдання тепер доступні. Доступні побочні завдання можна знайти у регіонах Хогвартсу, які позначені сірим флажком та відкриті при вивченні світу. Ці завдання дають ОД, але не просувають сюжетну лінію. Південне крило. Я хочу дуельку. Відстежувати завдання. Бігом на дуельку, я хочу дуельку. Чому я з книжкою бігаю? Я ботан? Revelio. Що це за... Huh. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. Сундучок. Ладно, пофіг на сундучок. Дуелька! Так. Revelio. Я б, до речі, поміняв би зі своїх гєтер на щось більш цікаве, бо мені не дуже подобається, як гєтри виглядають. Звісно, хтось мене одягнув, сподіваюсь, не мама в школу збирала. О. І я б таке не надягнув ніколи. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole?
As long as for only one time per Ти week, I can здіваєшся над slot учнями. Hogwarts Laboratory, not for the meek. Please, please, you'll make me late. He tried to stop me, did rancorous carp, sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed, as did his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm. Збиральня з привидами. Сторінки довідника. Крім випадків крайньої необхідності, мабуть, краще оминати цю ванну кімнату, бо вона є одним з найулюбленіших місць для жартів Півза. Цікаво дуже, хто придумав ці історії. Це ж видумані історії, правильно? Це ж не оригінал. Ладно, це не важливо. У нас файт. Мапа Аргайлширу. Сторінка довідника. На цій мапі Аргайлширу зображена місцевість в Шотландії, що має назву Гебріди. Вона є батьківщиною гебрідського чорного дракона. Ні, не Гебрідок. Glad you could make it. Lucan's just over there. Revelio. Ходімо, файтитись. До кого повинно підійти? Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Конечно, цікаво. Можна вичеркнути просто це. Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. Що ти, Ден? So, Станеш care моїм to step into the напарником? ring? Після Себастьяна. Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. Так, пробивайте жовті щити за допомогою заклинань контролю, як чари левітації Левіоса. Фокусування на цілі капслок дозволяє стежити за ворогом без прицілювання. Використовуйте стрілич... щоб змінити ціль, доки ви сфокусовані. Ну, давайте спробуємо. Ой-ой-ой, боляче. Тобто поразка. Ми ж перемогли. That looks painful. Care to try another round? Yes. Don't count me out yet. Це, мабуть, Себастьян злив. Парі. You're better than that. Come on. Expulso! Leviosa. Блін, що тут з вами робити? Leviosa.
Ох, ну ми були близькі до поразки. Never duel like that. Щось ми Nice чуваку work. Sebastian відхріначили. wasn't wrong about you. Це не There's я strong був, це competition Себастьян ahead, це but заруїнив. keep this up, and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, Якби ми в congratulations on соло your first дралися, Hogwarts я би victory. виграв. Well fought. Он бачив, в соло я бився до See цього, you back виграв here вже. again. Revelio. Що це? Lumos. Revelio. Тому рівня 1. А що мені... так. У мене ще є якась магія, правильно? Випробування. Завдання. А. Я отримав якісь перчі. Ага. Це просто шмотки за завдання. А це у нас що? Це у нас... А, це у нас... айтеми. Окей. Так, це що, спорядження? Рукавички. Рукавички. О, шарф. Пірник. Будемо все відмічати, щоб потім загубитися в цьому. Читати все, але не затротити побочки. Поки я не розумію, як проходити. Єдине, що поясніть мені логіку, в мене ж наче перчатки, правильно повинні з'явитися? Ага, бачу. Стартні рукавички, рукавичі з таємничими візерунками. Головних питань. Ага, це просто зовнішній вигляд. Нічого особливого. А як? Ага, більш детально. О. Знаєте, якби виглядає не дуже та й погано. Та й буде. Ой-ой-ой. Це, в принципі, гарно, але це коротенько ще. Ні, дякую. Залишаємо поки так. А ось це я б поміняв би охоче. Ну, оцей варіант непоганий. Цей варіант. По в'єтрах не дуже подобається бік. Окей. А, ну шарфік можна ще спробувати. Це непогано виглядає, да? Ми, звісно, не Гриффіндор, але побігаємо в червоному шарфіку. Я покидався спадки, бо мені завтра ще багато писати. Добраніч та тихої ночі. Дякую навзаєм, дякую, що заходив. І да, я теж скоро вже піду спадки. До 3, думаю, пограємо і підемо спадки. Завтра таки зранку, 6 ранку ще шпилювого. Ну ні, я не думаю. У мене робота, тому теж не буду дуже довго затримуватись, бо буду ніякий про. До 3 ночі це ще нормально. Щодо побочок, у нас поки що немає ніяких побочок. І то ходімо на інше завдання. І можливо інше завдання це якраз у нас буде і останнім нашим завданням на сьогодні. Just wait till I've grown a bit, then we'll see how well you do. Розкажи в дитячому садочку.
Revelio. Погладити котика це злочин. Тобто рівнувати ще. Подіруться потім я ще буду винен, в мене очки ще заберуть у Рейвенкло, а потім ще виженуть. Revelio. I've always said that travel broadens the... Десь тут. Revelio. За що? Чекайте. Don't know why. Professor Ronan. Revelio. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Трохи шарфик заважає, в принципі. Алло? Трохи шарфик заважає, в принципі, але... Accio. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me.
I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree, hmm? So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Hmm? Дуже дякую, Very професор. simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Я оберу шарфик. Я думаю, він не личить мені. Бабочка тим паче не личить. Ладно. Давайте залишимо шарфик. Now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Accio. Now, I could keep talking about. Very good. Not to worry. Я відміняти повинен. Все, сорян, давайте заново. That's it! Splendid! Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Міс Онай? То ви кращу You'll be the ученицю проти blues, мене just as ставите, before, проти and Miss новачка? Onai, you are playing red. Clear? Те, що треба. Yes, sir. What's this? Accio. Excellent control there. Here we go. There we go. Brilliant. Be sharp. Phew. Accio. Ладно, я все рівно переміг, але хотів вибити. Не вийшло. Що, ти найкраща? Тепер, походу, я найкращий я. Let us make this a bit more interesting, shall we? Поняв, доки здівся. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. What's this? Погано. That is how it's done. Accio. О. Ей! Here we go. Так а що, мій вже все ж, правильно? Чи все ж таки... Да, мій злився, ой-ой-ой. Да, обставини не дуже. Мені треба це викидувати.
That's it! Мені прям дуже сильно треба це викидувати. Виграти, в принципі... 50. Ой-ой-ой. 110. Навіть якщо, хоча, в принципі, в мене є шанс єдиний, це... Зараз просто зробити магію. Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. Quite impressive. Давай третій раунд. Very good, both of you. Well done. А, накидав, курва. Кура! Ні, курва. Перепрошую. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Щось я недооцінив свої сили і Well done back there. зарано You took the виконав. loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Та де я Took me зберігаю? weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Я тримаюся. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Я просто піддався дівчині. Чоловічий поступок. Жартую, звісно. Програв, ну нічого. Програш робить тебе сильнішим, якщо ти вчишся на цьому програші. Тому це залежить не від того, чи програв ти перший раз. Це залежить від того, чи будеш ти далі програвати. Is Wagadu a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I Я saw поки не it, можу тобі the сказати, leaves але were so бойовка thick, класна. I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. А де велика? Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Щось от на HP на стрімах подивився Гарріка Покера, все одно вайбу Потерії не розумію. І от думаю, а може Hogwarts як лікарня Legacy скачать спробувати. Дивись, я не фанат Всесвіту Гаррі Поттер. І поки що мені рано казати в цілому про саму гру, тому що сама гра, вона заключає в собі не тільки сюжет, не тільки геймплей, а й сюжет, і багато всяких різних нюансів, там універсалів, будівництва і так далі. Тому щодо сюжету я тобі поки що мало що можу сказати, але щодо геймплею я в захваті від геймплею. Ну, він гарний.
Я ще... Ну, теж його до кінця не випробував, тому що тільки починаю грати, але поки що мені геймплей дуже подобається. A word, if you Класно. would. Revelio. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. І це, що ще хочу сказати. Все рівно, які б відгуки не були, я тобі пропоную завжди робити відгуки на власному досвіді. Тому, якщо в тебе є можливість скачати гру, пограти, є час, є можливість, то, звичайно, я тобі раджу це зробити. Ну, і гроші, звісно, звичайно, для цього, щоб придбати гру. Якщо ж немає, ну то дочекайся можливості, коли вона в тебе буде, і пробуй таки. Я дуже багато зустрічався з такими випадками, що коли навіть люди критикують гру або її недооцінюють, і ти все рівно якесь знаходиш собі сили все ж таки спробувати на власному досвіді, в мене були такі випадки, що я просто не розумію, чому так недооцінюють гру, вона ж класна. Тому нічого ніколи не замінить, ніж свій власний досвід. After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery fly. Що чорним світ? Тут в мене якби квестів нема, і додаткових, в принципі, теж не. Вау, можна брати. Прикольно. Everywhere. О, ще Quite один, unsafe, ладно. really. Ще одне заняття. Встигнемо. How was your first day coming along? Так, і коли граєш, будеш грати, не програй це завдання, як це зробив я. Виграй заради нас обох. Revelio. Помстися їй за мене. I'd hate transfiguration. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... What was it you said? Some ruins? Я зараз тобі I'd дещо wager скажу there's a після good deal діалогу. more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Дивись. Ти, якщо в тебе нема грошей, але ти хочеш спробувати, я тобі можу запропонувати один сайт, як мені, в принципі, запропонували Індігала. Індігала — це сайт щодо певних ігор, які коштують набагато, інколи вони коштують навіть набагато дешевше, ніж в Steam. Що вони роблять? Вони дають ключ активації. Наприклад, на Hogwarts там зараз є скидка. Тобто, якщо в Steam вона коштує 800 гривень, в Індігала вона коштує 338 гривень або щось таке. Я можу тобі скинути ссылку, якщо тобі цікаво зараз зайти і скинути ссылку. Там єдине, що тобі можу порадити, це те, що реєструйся краще з одним емейлом.
Тобто, якщо ти реєструєшся під один емейл, ти проси, щоб тобі лист надходив на той же самий емейл. Тому що якщо може відбутися плутанина, тому що там під кінець ти можеш зазначити інший емейл, не емейл реєстрації, то може прийти в них якийсь збій, і у них може бути... ключ може загубитися. Тому так. От це єдина порада. В них є також підтримка, що якщо щось може трапитись, типу, ти можеш написати. Але, ну, типу, це на твій власний ризик. Знайшов же сайт. Добре. Ну, я купував там гру, я купував там Hogwarts, вони мені дали ключ активації, я його активував, як ти бачиш, гра працює. Але в мене були складнощі, тобто в мене ключ активації не приходив. Будь готовий до того. Країна сайту яка, я не можу тобі сказати, але там спілкування, в принципі, в більшості випадків йде англійською, може тому що більшість клієнтів англійською теж спілкуються. У мене було з ними складнощі, я купував гру 31 серпня, і мені саппорт відповів лише тільки 2-го, тобто вчора. І тільки вчора я отримав цей ключ активації, тому що я зробив таку помилку. Хоча я питав у деяких інших стрімерів і деяких інших людей, вони теж купували, вони кажуть, що в них не було такої проблеми. Тому якщо ти будеш купувати через Індігала, будь готовий до того, що якщо відразу будуть якісь проблеми, просто напиши саппорту і тобі придеться почекати декілька днів у зв'язку там, можливо, зі святами, щось подібне. Ну, я тобі можу показати, ось, будь ласка, це живий приклад Індігала з Hogwarts. Бо я думав теж купувати гру в Стімі, а мені потім сказали, типу, не поспішай купувати в Стімі, купив Індігала. Ну я думаю, ну добре, 350 гривень можна спробувати, ну, типу, ризикнути. І, в принципі, успішно. Дивимось, дякую. Будь ласка. Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Ти про Blacktail, ось таке, Blacktail. Вона ще давно роздавалась в Епіку, і це не перша її роздача, вона вже була, да, я в курсі, але все рівно дякую за новину. Єдине, що чи варто в неї грати, в принципі, я не дуже впевнений, тому що, наскільки я знаю, це або російські розробники, або вони підтримують Росію. Щось типу такого. Коротше, коли вийшла Plague Tale 2, вона щось були дуже погані відгуки стосовно того, що українські стрімери і блогери закликали не купувати гру. Це єдине, що можу сказати. Але, в принципі, якщо вона йде безкоштовно, ти ніяким чином не підтримуєш. Ну, хіба що, може, безкоштовно грою і потраченою на неї час, хіба що, типу, таким чином. Але це все рівно не гроші. То, в принципі, якщо така, ну, якщо ти придбав, то окей.
Ну, це просто попередив тобі, то розповів трошки інформації, про яку я знаю. А так, це для тебе важливо. Так. Правді, Вандера. Я газетки не маю, що взагалі Вандера. There's an Ollivanders in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. В Atomic Heart, наче теж є українська, але Atomic Heart все рівно російська гра, і гроші на якої можуть піти потім податки. Тому це нічого не каже, є українська чи не українська. Там, ну, якщо цікаво, просто можеш загуглити. Але, ну, грати чи не грати, то це твій власний вибір, і якщо навіть обереш грати, я не бачу нічого прям критичного. Мені здається, що головне це все ж таки не придбати гру. Ну, не купувати гру за гроші, які можуть, ну, якщо є якась підстава, що вони можуть. Ну, що це якимось чином ти підтримаєш нашого ворога на даному. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. А, ну ось, бачиш, тобто якісь проблеми все ж таки в видавці. Але Plague Tale, знаєш, перший. Ну, це було давно, коли вони випустили цю гру. Це який рік був? Чи 2017, чи 2018. І на той момент дуже багато українців грало в Plague Tale, і вже якби все було зроблено, що можна було для того, щоб підтримати розробників Focus. Тому, ну, блін. Якщо є бажання, я не бачу підстав не грати. Тим паче, якщо є українська, то головне не російську. Обирай, тому що треба все ж таки підтримувати українську мову. Ширити її на весь світ. Або англійську. Але тут залежить від тебе. Can you tell me more about the potions shop, Professor? Знаєте, я думаю, що зараз ми підемо, придбаємо собі паличку. І, в принципі, після палички я буду вже вимикатись, бо спати треба. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Я щось завтикав. Бастіан Шинетті. Давай Натті. Бастіана. Ну, Натті більш, вона якби в принципі непогана, розумна, сильна, і ще вона може колдувати без палички. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Пивом. А можна шкільникам, не знаю, пити маслопиво? Говоріть із професором Ронином, щоб отримати ваше перше доручення. Типи завдань, які дають вам професори Гогвартсу, виконання яких дають нові закляття. Нагородою за виконання вашого першого доручення будуть чари відновлення, репаро, які потрібні для виконання інших завдань. Ви можете відслідкувати доручення та їх прогресу мені завдання вашого довідника. В принципі, то наче недалеко бігти. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo.
Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Так, я дивився стріми цієї гри, мені теж гра сподобалась, вона реально крута. Вона цікава і по геймплею, вона цікава і по сюжету, і я думаю, що друга частина теж не менш погана. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. This is the right area. Got it. Got it. A flying page must be in this. Brilliant. I trust the preliminary... I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Так, я хочу паличку і все. І Remember, your wand на is сьогодні a ми закінчимо. conduit of your magic. Репаро. Так швидко я ніколи не вивчав магію. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolizes heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Фонтан Віверни. Сторінка довідника. Цей фонтан у дворику трансфігурації має подобу Віверни на вершині його від учнів. Попри чутки, запущені, можливо, самим сером Кедоганом, це точно не Віверна з річки Бай, яку жвавий лицар вбив всупереч своєму хисту. Я не бачу. Друзі, регалії Гогвартсу. Дякую за фоллоу, мать Семечка. Приємно. Так, забуваємо відбувати, що ми робили. Так, і швиденько, ласкаво просимо до Воксміту на наш телек на зовнішній. Це потім. Давайте ще все ж таки по сюжетці. Давайте все ж таки по сюжетці, швиденько паличку. Я хочу паличку. От про це ви казали, що Репаро зробив? Reparo. Have you ever visited any of the hamlets outside of Hogsmeade? Revelio. Добраніч, до тихої ночі, навзаєм, дякую.
Тобі також. Lumos. Hello, looking for I could spend all my valuable honeydews. Revelio. Ох, там щось ми брали. О, ні, дивіться, тут є щось попізже. Щось покращення. Ні, непогано. Непогано, хай буде. Окуляри ми не носимо. То перчів, можливо. Уха. Капелюха. My aunt says I should get Пише. Hogsmeade as often as I can. Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Дуже шкода, що Квіддіча тут немає. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. Grave mistake to take it as an elective class, believe me. I believe you. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. Hogsmeade is beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas, but that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Oh, wait, over here. I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. Look, from the Forbidden Forest. Hippogriffs. I wonder if something startled them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Do you think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Likely already That's the Forbidden Forest on the left. It's off limits to students, as the name implies. Why is it off limits? The professors claim it is too dangerous. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Ah, there's Hogsmeade over the crest. Past that ruin. I would spend all of my time exploring if I could.
I confess I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. She said that? She knows more about me than I had thought. I will say, while I Ой, certainly learn a great deal in оце class, жахливо. much can be gleaned Розробники, ну outside of камон. the castle walls. Могли б хоча б зробити якусь анімацію зупинки. Ну ладно. Я б ще б зрозумів, якби вони зробили, що я просто встав і коники на мене не їхали, і я як той чувак був. Вони мене просто виштовхали. Але просто скрізь мене проїхати, це таке. Я про що я кажу? Щось не подобається, зроби краще. How are you settling in? I Правильно, remember the weeks Томас? that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Hope so. Що це за значок тваринки? Revelio. Accio. Ладно. Походу нам не дають нормально. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. What did Mr. Moon? Jemmy, guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Poor Mr. Moon. A demiguise. I think he had too much fun in the village. I will say that I have never seen him in such... There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, it might be nice to have a friend with you. I'll keep that in mind, Natty. Thank you. And here we are. It is hard to know where to start. The Three Broomsticks is the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeyduke's. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. Revelio. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. О, це добре. Солодощі це саме те, що треба. Professor Weasley said that you need to get potion recipes, spellcrafts, some seeds, and... A new wand. Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Боже, вона дуже добра. Enjoy yourself. I will see you soon. Аж прям дуже добра. Так, ну, що тут? Паличка прям рукою подати. Revelio. Що я підібрав? Немає. Кого, да, по факту підібрав? Це якось гарніше. Речі. Речі попалити.
Ой, що це? Пухканці. Круглі та пухнасті звірі, досить м'які, щоб їх обіймати, але достатньо міцні, щоб їх кидати. Пухканці їдять майже все, але їхня улюблена їжа – це арклі. Вони є звичайними домашніми тваринами для сімей, керівників, тому що їх легко отримувати. Пухканці, я не пам'ятаю про це. Побачимо. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh, goodness. Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. Так. Локація драконова серцева жила, трохи зігнута, 13 дюймів. Це та, що мені попала, правильно? Та, що мені випала. В принципі, я не проти. Давайте подивимось. Я не прям в захваті, якщо. How intriguing. Це точно ні. Достатньо банально, якраз як я люблю. Чорна. Curious indeed. Оце цікаво. Це не подобається, це подобається. Хтось в цьому є, але не дуже. Оцю мені обрала, в принципі, голосування і тест. Добре. Curious indeed. Подобається, це не подобається. Шкода, що нікого нема. Я би попросив ти мені обрати між цією і цією. Чорний. Щодо трохи зігнута, як ви розумієте? Curious indeed.
хочу трохи зігнути. Незламна, трохи податлива, не гнучка, жорстка, міцна, тверда, ламка, гнучка, еластична. В міру еластична. Пружна. Гнучка, дуже гнучка, досить трохи зігнута. Ну, в мене, в принципі, трохи зігнута, але вона по факту не відповідає логіці. Бо в мене не трохи зігнута, тому давайте... Curious indeed. Біла чи чорна? Ну, чорна якось, я уявляю, вона не буде виглядати. А от білий мені подобається. Я оберу міру еластична. Еластична. Та схоже ж на еластичну, правильно? Так. Вона може достатньо банальна. Зламна. Це виглядає як незламна. Акація, вільха, яблуко, ясен, оптика, бук, терен, чорний горіх, кедр, каштан, ліс, кіл, чорне дерево, кузіна, вияс, англійський, ялиця, глід, How intriguing. натополя, червоний, коя, горобина, липа, семерека, явір, виноградна лоза, польський пріг і верба. Ай, тис. Акація. Ну, хай буде акація. Драконова серцевина. Тут, звісно, без варіантів. Сердечна жила дракона, що служить серцевиною для палички, відома відтворенням магії. Лосина єдинорога, що служить серцевиною для палички, відома тим, що дає. Про Фенікса, що служить серцевиною для палички, здатне на відтворення найвищої магії. Потужної магії або найвищої магії. Ну, ми візьмемо, хай буде драконова. Мені подобається, виглядає потужно. Акація, драконова серцевина. То, ну, коротше, ми, в принципі, поміняли, виходить тільки те, що вона незламна, і 13. Дюйми. А, ось. Ну, хай буде 13 дюймів. How intriguing. Я хочу 14 дюймів. Як шпага. Рапіра. Так. Не такий скучний, мабуть. Зараз думаєте, що я обираю просто рівну паличку. І в якому випадку не цікаво. Ну вона і правда виглядає не Another дуже. wand, another beginning of a bright and magical future. Блін, я хочу поміняти, я вже передумав. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand Я хочу, will яка learn була. from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring. Давайте